Масштабна пожежа під Києвом. У Броварах горять склади з деревиною. Площа пожежі близько 1500 квадратних метрів. Олександр Васильченко працює на місці події. Від нього дізнаємось подробиці. Олександре, яка ситуація на цю хвилину? Чи вдалося локалізувати пожежу? Вітаю, пожежу вже локалізовано. Зараз рятувальникам залишилося лише ліквідувати полум'я. Загальна площа, яку охопив вогонь, 1500 квадратних метрів. Загоряння на території колишньої оптової бази сталося приблизно півдругої. Одразу, за словами пожежників, сюди направили 10 пожежних машин та 40 рятувальників. Як повідомив Сергій Майстренко, заступник начальника ДСНС Київської області, пожежа спалахнула у приміщенні пилорами. Сьогодні сильний вітер, і він сприяв швидкому розповсюдженню вогню. Прошу пряму мову. Пожежа виникла в орендованих складах на території підприємства. На момент прибуття горіла пилорама та повністю склад з розчинниками. Також частково пожежа розповсюдилася на ангар з м'якими іграшками. Загальна площа склала 1500 метрів квадратних. За інформацією рятувальників, жертв і поранених унаслідок пожежі немає. Також не підтвердилась інформація, що тут палахають склади з паливом. Загасити вогонь вже вдалося у складі з іграшками. Він вигорів повністю, як і пилорама. Сильний вогонь ще залишається у ангарі, де зберігали оброблену деревину. Це приміщення повністю зруйновано вогнем. Про причини загоряння у ДСНС поки не говорять. Кажуть, це буде відомо після ліквідації вогню. Приміщення, в яких сталося загоряння, знаходяться у оренді. Тут на місці працює слідчо-оперативна група. Вони опитують свідків та з'ясовують, хто власник і орендар складів. У поліції кажуть, скоріш за все, загоряння сталося через замикання електропроводки. Але загальну картину поки не коментують. Ми продовжимо слідкувати за подіями і будемо надавати свіжу інформацію. Дякую, колего. Це був Олександр Васильченко. Він стежить за ситуацією у Броварах. Там сьогодні горять склади з деревиною.